Дров'яна чавунна кухня-плита Євробуржуйка F-Orisi EFS 9, зроблено в Туреччині. Дана модель йде на високих ніжках, висота її 75 см. Високі ніжки піднімають на 15 см плиту над рівнем підлоги і дають можливість знизу розташувати дровник для зберігання наступної порції палива. Дана піч виконана в чорному кольорі корпусу, лакована, пофарбована. Також можна замовити в коричневому корпусі модель EFS 8, конструктивно така сама, тільки інший корпус. Що саме являє собою даний виріб? Перше, це камін-пічка, яка розігріває приміщення до 90 квадратних метрів, 8,6 кВт потужності. Дана пічка завантажується дровами через фронтальну дверку, виконану повністю з чавуну. Чавунна дверка. Дана чавунна дверка глуха, закривається і по необхідності регулюємо приток повітря, повертаючи оце коліщатко і подаючи повітря в зону горіння. Ручка прижим закрили, відкрили, завантажуємо порцію палива. Паливо завантажується в топку, яка дозволяє завантажити дрова глибиною до 38 см. Звертаю увагу, 38 см. Комплектується рухомими чавунними колісниками. Є рычаг ззовні, яким ви можете керувати цими колісниками. Просипати золу вниз, прогорівши, жужелка падає в нижнє зольне приміщення. Збоку справа топка усилена теж термостійкою чавунною решіткою, також для зручності експлуатації та чистки. А ззаду і зліва термостійка цегла. Чим термостійка цегла зручна і комфортна? Тим, що перше, вона підвищує теплоємність, тобто довше тримає тепло, розігріта термостійка цегла в собі тримає тепло. І друге, якщо з часом, через 5-7 років дана цегла вийде з ладу, її елементарно замінити. Це є витратний матеріал, який продається в будь-якому будівельному магазині, що дуже зручно. Для доступу до топки ми також можемо це зробити зверху, відкривши основний величезний чавунний відсік. Для зручності експлуатації є ручка з крючком, і щоб не дотикатися до гарячої плити, ми просто цим крючком її піднімаємо. Підняли, опустили. Зверніть увагу, що вона трьохсегментна, тобто ось така є задвіжка, і відкривши її на себе, ми можемо відкрити внутрішній сегмент. Тобто зовнішній і внутрішній сегмент. І ще є третій сегмент, це смотрове віконце по центру. Відкривши його, ми бачимо, що всередині скільки палива і так далі. Дуже зручно, все виконано. Все розборне на петлях. Далі, наступні чавунні круги – це два однакового розміру зйомні чавунні круги для розігріву приготування їжі. Зверніть увагу, димохід знаходиться вверху справа, діаметр димоходу 130 мм. Тепер духовка. Духовка в комплекті в подарунок іде з термопосудом. Посуд – це є такий противень. І решітка двохрівнева, яка дає можливість одночасно навіть дві посудини всередину завантажувати. Регулювання процесу нагріву духовки відбувається ось такою задвіжкою. Тобто, керуючи нею більше-менше, ми регулюємо проток гарячого повітря, який проходить всередині духовки. Дверка з термостійким німецьким склом. Тобто через скло ми бачимо, контролюємо, як там йде приготування нашої смачної картоплі. Зольник також закривається чавунною дверкою з поворотним притоком повітря. Тобто, повертаючи оце коліщатко, ми даємо менше повітря всередину. Також в зольнику є лоточок. В лоточку накопичується сажа, зола, ми її витрушуємо і вставляємо назад. Дана піч вироблена в Туреччині. Є в наявності у компанії «Тепло без газу» та може бути встановлена в вашому будинку з димоходом. Оплатити ви можете готівковий розрахунок, безготівковий, наложений платіж. Замовляйте дані печі в комплекті. Задавайте ваші питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Завжди раді зворотньому зв'язку.